слухачі, гості, викладачі, студенти, ми раді вітати вас у нашій залі сьогодні на святі початку нового навчального року в університеті третього віку. Вітаємо слухачів другого курсу, вітаємо слухачів першого курсу. Людська осінь, як і природа, буває різною. В одних вона палахкотить різноманіттям барв, а в інших – тихим бавним літом. Але присутні у цій залі вже давно зрозуміли, що третій рік – це час творчості. Навчання в університеті дає поштовх для повноцінного існування у новому інформатизованому світі, дає можливість відчути себе потрібним і усвідомити, що життя продовжується, а межі пізнання не існує. Дозвольте до вітального слова запросити доктора історичних наук, заслуженого працівника освіти України, лауреата державної премії, професора, ректора Полтавського університету економіки і торгівлі Олексія Олексійовича Нестулю. Відвідайте. Ви ще раді назвали, я відчувся, як слухачем університету четвертого рівня. Шановні друзі, ви знаєте, я продовжу нашу розмову, яку починав із першокурсниками. І я говорив про ті сподівання, які ми пов'язуємо із діяльністю університету третього віку. Ви знаєте, вони повністю справдилися. Я нагадаю, ви знаєте, у величезній Полтаві, серед людей мого віку, так скажу, знайшлося майже 400 чоловік, які своїм прикладом показали, що сприйняття життя і відчуття себе у цьому світі щасливим залежить не від або не лише, або може не залежати від різних постанов, указів, наявності чи відсутності пільг чи дотацій, а залежить від того, як ми сприймаємо це життя, як ми бачимо ті критерії щастя і задоволення, як ми визначаємо ті цінності, відповідність до яких і робить нас щасливими. У Кузьми Проткова є дуже коротке визначення от того, що ми з вами зараз робимо. Хочеш бути щасливим – будь. Хочеш бути щасливим – будь. От я просто радий з того, що ви дали от такий приклад нашим викладачам і співробітникам, яким зрозуміло ж, як і всім освітянам, чи як і всіх освітян, не влаштовують зарплату, не влаштовують там якесь надмірне психологічне, там, а іноді фізичне навантаження. І так буде завжди, тому що дві речі, на які ніхто не може, або два питання, на які ніхто не може дати відповідь. Звідки, врешті-решт, в квартирі береться пилюка? І куди діваються гроші? Скільки б їх не було, виявляється, їх не вистачає. Але відчуття щастя, виявляється, залежить від того, як ми дивимося на світ. Які оці коридори сприйняття цього світу ми вибудовуємо собі, з якими емоціями ми
просипаємося, на які моменти в нашому житті ми акцентуємо свою увагу. І якщо ми правильно вибудовуємо ці коридори мислення, ми правильно задаємо індикатори важливіших цінностей для себе. Вчора на зборах трудового колективу. Для мене це дуже було болісне почути. Я не буду зараз повторювати цей приклад. Але це був приклад двох успішних випускників нашого університету, які пройшли підготовку, пройшли стажування за кордон, пройшли практики в Україні. І коли вони опинилися далеко за межами нашої країни, їх компетентності визнали, їх прийняли на роботу за спеціальністю, отриманою тут. Та ще й дивувалися, як так? Ми не можемо своїх студентів змотивувати поїхати далі свого рідного міста, а якась Україна, якась Полтава надає такі можливості своїм студентам, своїм випускникам. Можливості, які засвідчують рівень їх компетентностей і в Німеччині, і в Греції, і в Туреччині, а зараз і в Китаї, і в Сінгапурі, і в Канаді. Там, де зараз студенти в нас на стажування. І знаєте, чому мені заборонили розповідати цю історію? Тому що, виявляється, після зборів до мами одного з героїв цієї історії підійшли і запитали: ну і скільки ж це тобі коштувало? Зміни дуже нелегко даються. Зміни вимагають дуже багатьох зусиль. Мене вразило, знаєте що? Запитали: скільки ж це тобі коштувало? А чому ж ти не вивчила англійську мову? Це запитав викладач. Чому ж ти не вивчив англійської мови? Чому ж ти разом із студентами не пройшов оті всі стажування і не поїхав за 3-9 земель на ту космічну, як з її погляду, заробітну плату? Тебе зупинив страх? Тебе зупинили лінощі? А як по-іншому досягати успіху, якщо не мінятися, якщо не розвиватися? Так от ви для мене, повірте, просто невичерпне джерело внутрішньої енергії. Спасибі вам величезне за це. Спасибі вам величезне за той приклад, який ви показуєте і викладачам, і співробітникам, і студентам. Я глибоко переконаний. Разом, а ви тепер уже, знаєте, як от невід'ємна складова родини університетської. І от разом ми дійсно впровадимо все те, про що я вам говорив. І ми досягнемо того визнання, яке отримали ті студенти, про яких, на жаль, яких прізвища, яких, на жаль, я не маю права, пообіцявши, не згадувати їх, аби не провокувати подібні заяви. Ну от, але говорив, спасибі вам і в добрий путь в новому навчальному році. Дякую. Минулий навчальний рік став стартом проєкту. Ми намагалися створити комфортні умови навчання, дослухалися до ваших пропозицій, проводили цікаві і змістовні заняття, тренінги, майстер-класи, дискусії. Паралельно ми самі вчилися на вашому безцінному життєвому досвіді. Наша з вами співпраця стала предметом зацікавленості багатьох засобів масової інформації.
департаментів, відділів, управлінь, як міста, так і області. Нам наш проєкт підтримали Полтавська міська рада, Інститут міжнародного співробітництва Німецької асоціації народних університетів DLV International в Україні, благодійна організація «Світло надії». Раді вітати сьогодні на нашому святі директора департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації, випускницю нашого університету Харченко Олену Вікторівну. Будь ласка, вам слово. Вона пообіцяла, не пообіцяла, а прагне вчитися у нас на курсі англійської мови. Доброго дня, шановні слухачі. Ну і, мабуть, якщо є тут перший курс, то і першокурсники. Знаєте, дуже приємно завжди починати новий навчальний рік. І от сьогодні зранку ми почали його разом з НВК, з першокласниками. Потім об 11-й годині посвята студенти була першокурсників Полтавського університету економіки і торгівлі. А зараз сьогодні ми з вами. І наскільки приємно бачити вас, таких красивих, таких молодих і таких впевнених у майбутньому. Олексій Олексійович, велика подяка вам за те, що ви все ж таки створили в університеті, університет третього ліку. Це єдиний заклад на Полтавщині, який надає такі освітні послуги. Ну, те, що ви креативна людина, ми знаємо давно, навчаючись ще студенткою. Дуже багато компетентностей саме сформувалися тут, навчаючись в стінах цього університету. А сьогодні ви пішли ще далі. І поки людина навчається, вона молода. Новий закон про освіту надає право навчатися впродовж цього життя. Але ми з вами навчаємося незалежно від того, чи це є закріплено статтею закону чи ні. Ви прийшли сюди на навчання всі за власним покликом душі і за власним бажанням. І я так думаю, ніхто ще не разу, жодного разу не пошкодував. Тому, шановні першокурсники, другокурсники, я бажаю всім вам отримати задоволення від навчання, завжди бути впевненими в собі і в майбутньому. А викладачі і науковці університету створять всі можливості для того, щоб навчання було комфортним і кожен з вас, щоб відчував себе тут щасливим. Я вітаю вас зі святом. З початком нового навчального року. Не можу не надати вітальне слово директору, виконавчому директору нашої партнерської організації. Віднині, бачите, до нас всі зараз ідуть партнери благодійної організації «Світло надії» Роману Анатолійовичу Дрозду. На сьогоднішній день держава Україна вибрала напрямок руху розвиток і інтеграція Європейський Союз. Для мене особисто основним показником це якість життя та європейські цінності. Буваючи за кордоном, я найбільше люблю спостерігати за людьми поважного віку. Вони посміхаються, вони активні, вони мандрують, вони тримаються завжди за ручку. Я хочу подякувати викладачам університету за те, що ви наближаєте нас до європейських цінностей і до європейської якості життя. Всім вам вдалого навчального року і гарних оцінок. Дякую. Сіне, я знаю, що спекотно, я знаю, що осінній день, але він такий жаркий, тому ну, ми будемо, обов'язково скажемо, але не будемо розтягувати, будемо коротко. Дякую. Добрий день. Здравствуйте, дорогі ученики. Короче, і наші замечательні педагоги. Помните, как каждый учебный год начинался у нас сочинение «Как я провел лето?». Я хочу поделиться, как мы провели свое лето. Мы – это группа 106 ОТВ. Держа в руках сертификат об окончании базового курса, грустно было на душе. Мы
благодаря этому проекту познакомились, сблизились. Расставаться совершенно не хотелось. Тепло, уютно было, когда прошли мы, и был у нас наш выпускной. Он был просто потрясающий. Мы стали интересны друг другу. И мы были очень нужны друг другу. Это стало ясно. Я сейчас хочу показать небольшую подборку фотографий, где мы побывали и что мы повидали. Мы посетили первый музей авиации. Это был тем более юбилей, 75-я годовщина образования и формирования боевого полка. Незабываемый на фотографии, незабываемый праздник Полтавской галушки. Знакомство было с ведущим канала 1+1 Русланом Сечкиным. Волнение, простите, я очень волнуюсь. Наши студенты достойно представили УТВ. И, признаюсь честно, съемочная группа не торопилась от нас уходить. Хотя график съемки был у них довольно жесткий. Посетили музей Антона Макаренко в Ковалевке. Исторический музей Полтавской битвы, Дендропарк. Прошлое воскресенье были в Харькове. И всегда с нами была наш куратор, Чайка Инна Петровна. Незабываемые встречи, столько позитивных эмоций. Я хочу и сама немножко расслабиться. Я хочу, чтобы и вы все расслабились и улыбнулись. Будет та же самая тема, но чуть-чуть в юморе. Это мне более ближе. Обратилась к мужу за советом. Подскажи, с чего начать? Раскрыть надо тему, как провели мы лето. С трибуны надо рассказать. Ответ мужа меня потряс. Повторю для вас сейчас. Расскажи, как с группой своего университета ты вечно пропадала где-то. То музей, то слушать соловья. Забыла, у тебя семья. Милый, ты не понимаешь, отдохнуть душой и телом все нам надобно успеть. Мы так долго лето ждали, что нам, дома все сидеть? Тебе рыбалка, мне музей, собери своих друзей. Просыпаясь на заре, от хора птиц и от сияния солнца, сердце так пульсирует, так бьется от аромата жизни на земле. Хочу я тихо двери запереть, ведь вся работа закончена в квартире. И не от того, что не на что смотреть, а от того, что сердце видит шире. Мы всегда при подтом ожидании спешим природе на свидание. И перелистав альбом с фотографиями, где мы побывали, так приятно вспоминать. 106-я. Мы работать и отдыхать успевали. Вот мы снова с УТВ. Снова готовы учиться и познавать новое. А это никогда не поздно. Извините, спасибо. Спасибо, Ирина Игнатьевна. И дозвольте доповнити таку емоційну розповідь відеороликом, який зробили наші працівники департаменту маркетингу і наші студенти і викладачі про те, як ми з вами вчилися. Одна хвилинка. Яночка, будь ласка. Поки буде йти відеоролик, я вам розкажу. Відеоролик запускайте. Будь ласка, давайте привітаємо тут групу УТВ-101, куратор Карманенко Василь Васильович. Ви дивіться на екран і знаходьте себе просто. Групу УДВ-102, куратор Карпенко Юрій Вікторович. Групу УДВ-103, куратор Бабенко Олена Миколаївна. Групу УДВ-104, куратор Делі Оксана Вікторівна. Групу УДВ-105, куратор Шара Світлана Олексіївна. Групу УДВ-106, куратор Інна Петрівна Чайка. Групу УДВ-107, Усанов Ігор Вікторович. Групу УДВ-108, куратор Рочинська Зоя Павлівна. Групу УДВ-109, куратор Сергійчук Вікторія Олегівна. Групу УДВ-110, куратор Беніг Валентина Володимирівна. Дякуємо.
для всіх присутніх у залі за вашу цілеспрямованість, за вашу проактивність і за ваше натхнення. Подарунок від нашого танцювального ансамблю, ну, власне, які вже є завсігдатаями нашого університету третього віку, танцювальний колектив міського будинку культури, керівник Сергій Гусєв, вічний вальс, вічно молодий вальс. Але вони знайшлися. Першопрохідцями стали Калініченко Катерина Андріївна, Постило Віктор Федорович, Ковінська Наталія Мирославівна, Мартинко Людмила Борисівна, Шутловська Валентина Миколаївна, Бородай Людмила Андріївна, Горбець Юрій Петрович, Касі Ірина Ігнатівна. Всі, хто сьогодні із названих слухачів вже повернулися з дач, прийшли на наше свято, підніміться, будь ласка, на сцену. Ми хочемо вам вручити журнал пам'ятний, де є історія про вас. Підніміться, будь ласка. Я дуже вас прошу. Всіх, кого я зараз назвала. Будь ласка, будь ласка. Хто зводиться, подивитися своєю життю.
долучилися з вами також до програми, про яку говорив Олексій Олексійович, до програми міжнародних стажувань. І 5 осіб університету третього віку поїхали за програмою «Інтеробмін ЛТД» у Болгарію. Деякі із них ще там, ну а дехто повернувся. Звісно, є плюси, є мінуси, але є ті люди, які вже готові поділитися. От на сьогоднішній день Бородай Людмила Андріївна повернулася і готова буквально 2 хвилиночки поділитися з вами тим, що вона здобула на стажуванні у Болгарію. Людмила Андріївна, ви де? Будь ласка, будь ласка. Доброго дня, пані і панове. Сьогодні я вам розповім свою історію здійснення мрії і вдалої подорожі до Болгарії. Якось мене завжди цікавило, як живуть люди за кордоном, але не було таких можливостей, щоб поїхати. І тільки з появою університету третього віку мені це вдалося. Знаєте, університет третього віку став для мене логічним продовженням мого життєвого вибору. Я думаю, мені пощастило. Я працювала, на мій погляд, в одному із найпрекрасніших і найкращих готелей Албени, а саме в ресторані «Лагуна Біч». Пощастило також мені з керівництвом. Дійсно, люди, які турботливі, відповідальні, але сам насамперед це були фахівці вищого класу пілотажу. Що саме мене вразило і що дала мені ця подорож? Ну, по-перше, це один позитив. По-перше, це нові знайомства. Також це, скажімо, досвід в ресторанній сфері. І, скажімо так, це був неймовірно чудовий відпочинок. Відпочинок в місті Албена. Знаєте, там, де поєднання любові, кохання, гармонії і душевного спокою. Це все було там. Тому, я думаю, в нашому віці і саме навіть в старшому ніколи не пізно робити кроки вперед. Бо ми самі, все залежить також від нас, змінювати життя на краще. Тому не боїмося, робимо і робимо свою країну також кращою і комфортнішою. У мене все, далі буде. І розвиваємося. Дякую вам. Прошу, будь ласка. Університет третього віку – це проєкт підтримки і турботи, яким опікувалися не тільки усі працівники університету, повірте, від ректора до чергового, від викладача до студента. До роботи зі слухачами університету третього віку долучилася волонтерська група студентів, які виявили бажання допомогти в організації занять з інформаційних технологій, поділитися своїми знаннями. І ви знаєте, дуже приємно, коли вони в своїх інстаграмах пишуть: «Я працював зі студентами університету третього віку. Це класно. Ви не уявляєте, який я отримав кайф від того, що ці люди від мене чогось навчилися. А ми навчили і ми вчимо їх толерантності, вихованості, ну і, власне, пов'язуємо між собою покоління. Сьогодні ми, власне, ми всі з вами учителі і учні один одного. Я думаю, ви погодитеся із цією тезою. Сьогодні УТВ – це проєкт, який розвивається. Ми з радістю приймаємо нових слухачів. Дозвольте представити вам команду молодих і натхнених кураторів, які будуть опікуватися новими слухачами першого курсу. Я називаю, а ви, будь ласка, вийдіть на сцену, викладачі, щоб ми вас побачили. Басова Юлія Олександрівна. А давайте привітаємо її обласно. Пилотовська Віта Іванівна. Степанюк Ольга Дмитрівна. Кирищенко Людмила Миколаївна. Рогова Наталія Володимирівна. Рибакова Світлана Сергіївна. Вітаємо їх аплодисментами і побажаємо їм і нам натхнення. І Олександр Васильович, раптом у них немає журналу, якщо у вас ще залишився, вручіть їм, щоб вони читали і знали, як натхненно працювали попередники і як натхненно доведеться їм працювати із нашими задоволенням, із нашими слухачами. Дякуємо. Усім слухачам університету третього віку нового набору ми обов'язково
обов'язково влаштуємо урочисте вручення перепусток, які будуть і перепусткою до нашої бібліотеки, до її електронних можливостей, а я не побоюся сказати, що вона у нас одна із найкращих. Ну і сьогодні ми також пропонуємо вам кілька нових курсів. Ви зараз будете мати змогу подивитися, ну і для себе, власне, вибрати, а що ви більше хочете. Оновлений базовий курс, будь ласка, Яночка, помагай мені, в університеті третього віку. Модерувала його Степанова Лариса Валентинівна, але вона сьогодні своєю дитиною. Тому я вам його швиденько запропоную. Базовий курс, Яночка, включай. Тут три модулі. Поведінковий модуль, Яночка, далі. Далі, Яночка, ми, власне, будемо з вами займатися, Яночка, далі. Далі. Поведінковий цикл, далі, готельно-ресторанний цикл, гостиніць у домі, інформаційні технології і спортивний цикл. І зараз про те, чим ми будемо займатися з вами у фізкультурному нашому залі з нашими викладачами фізкультури, власне, представить завідувач кафедри Новицька Наталія Анатоліївна. Доброго дня, шановні слухачі! Фізична активність у будь-якому віці значно покращує якість життя. Ми запрошуємо всіх вас на кафедру фізичного виховання. Ми навчимо вас основам здорового способу життя. Допоможемо зміцнити ваше здоров'я та покращити самопочуття, подовжити працездатність та активне довголіття. Ми гарантуємо вам позитивні емоції та задоволення від наших занять. Наша головна мета – зробити усіх вас здоровими та щасливими. Отже, приєднуйтесь до нас. Ми всі вас чекаємо. Наступну навчальну програму «Англійська мова для людей поважного віку» нам представить кандидат філологічних наук, доцент і завідувач кафедри ділової іноземної мови Іщенко Валентина Леонідівна. Сьогодні мені випала честь, перш за все, привітати вас всіх зі святом і представити цей курс «Англійська мова». Почати я хочу запитання. Do you speak English? Так от, наш курс створений для того, щоб наприкінці кожен з вас з абсолютною впевненістю сказав «Yes, I do». Ми з вами будемо вчитися спілкуватися в таких ситуаціях, як у готелі, в аеропорту, в ресторані, у лікаря, у магазині та деяких інших. Також ми з вами навчимося не тільки задавати питання «Who, when, why, how», але також давати на них відповіді. Тож, запрошую вас всіх в аудиторії, бажаю вам всім успіху і «So, keep calm and study English». Успіхів вам всім! Ми усі хочемо жити в якісному світі, їсти якісну їжу, пити якісну воду, носити якісний одяг та взуття. Свою програму з ідентичною назвою презентує кандидат технічних наук, декан факультету товарознавства, торгівлі та маркетингу Ткаченко Алина Сергіївна. Будь ласка. Доброго дня, шановні присутні. Перш за все, я також приєднуюсь до привітань, вітаю вас з початком навчального року і хочу сказати вам, всі ми є споживачами. Щодня ми ходимо до магазину, ми купуємо і продовольчі товари, і непродовольчі товари. Ми користуємося послугами. А чи впевнені ми, що всі товари, які купуємо ми, всі послуги, які нам надають, є якісними? Так от якраз ми навчимося з вами визначати якість цих товарів і послуг. Навчимося користуватися експрес-методами для перевірки якості харчових і нехарчових продуктів. І дізнаємось, куди звертатися, якщо нас з вами намагаються ошукати. Тому всіх вас запрошую. Давайте будемо жити в якісному світі. Дякуємо. Не втомилися? Я знаю, що жарко. Ще не втомилися? З нами завжди працюють наші студенти-волонтери. Цей неймовірний зв'язок поколінь.
який ви подарували нашим студентам, стане для них гарною школою мудрості. А наші студенти так само мають дарунки для вас. Зараз я хочу представити вам нашу невгомовну голову студентської ради із піснею, яку вона написала цим літом, вірніше заспівала, написала не вона, заспівала цим літом і записала для своєї мами. Сьогодні це дарунок усім присутнім у залі. Мариночка, будь ласка, на сцену. Розвиток, він випереджує суспільні стереотипи.
всі вважають, що ми з вами вже старенькі, що нам треба на покій, що нам треба тихо жити і нікого не турбувати. Про нас треба турбуватися. Але в нас ще так багато сил і можливостей, що ми можемо їх використати не тільки на власне вдосконалення, але й на вдосконалення того світу, в якому ми з вами живемо, і в якому будуть жити ваші діти і онуки. Зробити його краще, зробити його цікавішим – це наша з вами мета. Для цього існують певні стратегії. Стратегії із життя людини після 60 років. Ми можемо з вами доживати. Це біологічний шлях. Ми можемо з вами здійснювати підтримку нашим дітям. Це соціальний шлях. Але ми можемо розвиватися і жити повноцінним, веселим, щасливим життям далі. І це індивідуальний шлях розвитку кожної людини. А для того, щоб знайти свій шлях, кожен з цих шляхів, він якби прийнятний, він може, має право на існування. А для того, щоб знайти свій власний, бажаний для вас шлях, бажану стратегію, треба знати свої особливості. Треба розуміти можливості того віку, в якому ви зараз перебуваєте. Тому ось курс, який я вам пропоную, він якраз і спрямований на те, щоб ви пізнавали себе і таким чином вчилися пізнавати інших людей, оточуючих вас в вашому житті. І тоді ви зможете з надією дивитись в майбутнє, з вдячністю дивитись в минуле, з вірою дивитись вгору і з любов'ю дивитись навколо себе. І сіяти, дарити цю любов, повноцінно дарити цю любов тим людям, які знаходяться поряд з вами. Дякуємо. Дякую, Тетяна Іванівна. Ну, а можливо, хтось не знає, що ми про це вже говорили, що девізом міжнародних університетів, народних університетів є девіз «Щасливим є суспільство, в якому щасливі люди поважного віку». А презентацію програми продовжує Шара Світлана Олексіївна із соціально-адаптивним курсом. Це, власне, робота наших кураторів. Куратори, які будуть працювати з вами у наших групах. Добрий день, шановні слухачі! Рада вітати вас в цьому залі. І хочу сказати декілька слів про наш соціально-адаптивний курс. Однією з актуальних проблем на сьогодні є збереження активного життя людей поважного віку шляхом їх освіти та навчання. Особливо відчутними і гострими є питання, що пов'язані з процесом адаптації людини похилого віку до умов нового соціального середовища. Таким чином, соціально-адаптивний курс є не просто ресурсом для інтенсивного та обмеженого в часі розповсюдження знань, а й місцями для довготривалої спільної діяльності. Це курс для кураторів групи. Ви, слухачі, з різними, а інколи з протилежними світоглядами, сприятлива атмосфера в групах, гарне навчальне середовище – це незмінні чинники, що пропонують есенцію спільноти. Гарні спогади, що залишаються після пройденого навчання, спонукають до бажання їх продовження. Соціально-адаптивний курс пропонує практичні заняття, лекції, майстер-класи, тренінги, кінокейси. Наша мета – створити умови для сприяння всебічному розвитку людей похилого віку і їх реінтеграцію в активне життя суспільства. Ми допоможемо вам розвивати творчі здібності, життєво забезпечувальні навички, здатність до саморозвитку та самонавчання впродовж життя в умовах глобальних змін і викликів. Завдання соціально-адаптивного курсу – сформувати у слухачів університету третього віку компетенції за таким переліком. Вміти визначати шляхи участі у функціонуванні різних сфер життєдіяльності людини, позбавлятися від категоричних форм мислення і відкрити свою свідомість новим ідеям та перспективам. Передавати свій власний громадянський досвід молодшому поколінню. Вдосконалювати власний стиль мислення, використовувати тактику розумного переконання.
ставити себе на місце іншої людини і критично оцінювати хід своїх власних думок. Програма соціального адаптивного курсу є орієнтованою та може змінюватися в залежності від навчальних потреб та ваших побажань. Дякую, Світлана Олексіївна. І повірте, ті, хто вже навчався, знають, що ми запропонуємо вам нові форми навчання, вони будуть цікавими і натхненими. Тому майстер-класи, сторітелінги, кінокейси будуть цікавими формами і новими формами, в яких ви з задоволенням будете брати участь. Презентувати іще одного представника, автора нової програми, унікальної програми, і презентує її перший в Україні студентський омбудсмен. Перший в Україні. Немає таких іще в жодному університеті, ну і взагалі в Україні. У нас в університеті, ну, ми в багатьох напрямках перші. Василь Васильович Карманенко, багато хто з вас його вже знає. Доброго дня, високодостойна публіка. Я радий вітати вас із початком нового навчального року в університеті третього року. І що хочеться вам сказати? В першу чергу, не втрачайте віри в себе. Ви можете все, а якщо не зможете, ми вам допоможемо. І ми з колегами розробили унікальний і єдиний на даний момент в Україні курс, який пропонуємо на ваш розвиток. Його назва звучить як «Інформаційно-комунікативні технології в розвитку громадянських компетентностей та сприянню соціальної активності людей поважного віку». Курс розрахований на широке коло слухачів, які прагнуть розширити, удосконалити свої громадянські компетентності та сформувати активну соціальну і громадянську життєву позицію. Ми вам запропонуємо 4 модулі. Перше – це мотиваційно-настановчий, де ми з'ясуємо всі можливості і всі існуючі механізми для того, щоб ви брали активну участь, використовуючи інформаційно-комунікативні технології, брали участь у активному житті особистому і міста в тому числі. Ми детально познайомимо вас із можливостями інформаційних технологій і комп'ютерами, зокрема. А також надамо і покажемо, продемонструємо можливості використання інформаційних і комп'ютерних технологій у соціальній активності та розвитку вашої громадянської компетентності і твердій громадянській позиції як мешканця міста Полтави, а також українця. Щодо особливості нашого навчального продукту, працювавши з вами перший семестр, ми намагалися максимально врахувати вікові особливості, а також маємо забезпечити вам індивідуальний підхід під час навчання. Дякую вам. А зараз, власне, подарунок енергійних, натхненних, вічно з нами танцювального ансамблю під керівництвом Сергія Гусєва. Я не буду казати назву цього танця, тому що ви його зараз відчуєте. Його не можна не відчути. Такий драйв і енергія. Зустрічайте! Я вам желаю, чтобы вы были здоровы.
Гусів, покажіться, просять показати вас. Сергій Гусів, будь ласка, вийдіть сюди. Вас зустрічаємо і розпочинаємо новий навчальний рік, нову сторінку літопису нашого університету третього віку. Ми коротко знайомили вас із нашими новими освітніми програмами. Тепер вибір за вами. Сьогодні ви зустрінетесь в аудиторіях з своїми кураторами. Це, власне, другий курс. Подивіться, будь ласка, в яких аудиторіях зустрінуться з вами куратор. Всі пам'ятають, які ви групі? Не видно, дивіться, 101 група, 209 аудиторія, 102 група, 336, 103, 225, 104, 226, 105, 230, 106, 306, 107, 322, 108, 324, 109, 326, 110, 330. А слухачі, які прийшли до нас на перший курс, залишаються ненадовго у актовій залі. Ми тут разом з вами, з нашими новими кураторами, знову ж таки визначимося, написавши заяву. Будь ласка, другий курс за своїми кураторами в аудиторії. Зі святом нас! Дякую.